масштабна пожежа із вибухами у Києві. На Подолі спершу спалахнула трава та дерева, потім вогонь перекинувся на житловий сектор. Вигоріла щонайменше одна приватна садиба. Наш Антон Страшко зараз перебуває на місці пожежі, з нами на прямому зв'язку. Антоне, вітаю. Отже, чи вдалося загасити пожежу та чи є інформація про потерпілих? Доброго ранку, Марічко. Рятувальники таки приборкали вогонь близько третьої ночі, але конструкції ще продовжують тліти. Ми це бачимо, ще задимлення є, і тут чергують надзвичайники. Вони ще проливають усі конструкції. З вогнем боролися упродовж 4 годин. Спершу надійшов виклик, що палає трава та дерева, але вогонь швидко поширився і перекинувся на приватну садибу. Ускладнювало гасіння те, що вона дуже захаращена, і найближчі гідранти теж звідси далеко, тож пожежникам довелося прокладати труби, аби безперервно йшла сюди вода. Поки гасили пожежу, вогонь дійсно знищив кілька будинків, кілька прибудов. Це і житловий будинок, і гараж, і сараї. І от в одній з будівель знаходилися балони із газом. Вони почали вибухати. Очевидці чули щонайменше 3 вибухи. Також пожежникам вдалося винести кілька балонів із киснем та кілька ємностей із паливом, із бензином, і вдалося запобігти ще вибухам. Ми бачимо, що сусідні будівлі не так постраждали. Надзвичайникам вдалося відбити вогонь, і, на щастя, інформації про потерпілих або загиблих немає. Ця інформація не підтвердилася. Рятувальники кажуть, що ніхто з людей не постраждав. Марічко, такі новини. Антоне, дякую. Наш кореспондент Антон Страшко про масштабну пожежу із вибухами на Подолі. На щастя, вона минулася без жертв.